Війна об'єднала нашу країну як ніколи раніше. Західні регіони стали прихистком для тисячі українців. Люди у мирних регіонах стараються допомогти, чим можуть. Переселенцям треба відноситися як людям, які попали в дуже погане положення. Треба від чистого серця, з відкритою душою йти їм навстречу, чим можна, кожен має допомогти. І все буде, і взагалі треба жити так, щоб кожен допомагав ближньому, любили друг друга, уважали друг друга. Пан Володимир також брав участь у допомозі з тимчасовим житлом для людей, які шукали прихисток. Коли спочатку у мене була можливість, поки люди устраивались, останавливались, у мене там 8 чоловік, у мене можливість була. Така і є. Просто поки вони шукали, де чого оформляли здесь, рішали свої вопроси, где-то 3-4 дня були, поки все поискали, подобрали, і все. Допомогти постраждалим від воєнних дій місцеві стараються по-різному, як матеріально, так і психологічно. Закарпатці співчутливо до них ставляться, навіть тоді, коли ті ведуть себе не зовсім коректно. Загалом ставлюся досить позитивно. До людей треба відноситися з повагою, бо в людей склалася така ситуація, звісно. Ну, що можу сказати? Бувають люди такі, що не дуже коректно себе ведуть, але їх теж можна зрозуміти, це все на емоціях. Ну, стараємось пробачати. Ну, стараємося допомагати як матеріально, так і ну, речами деякими, що гуманітарно. Ну, так, відносимо до пункту прийому речей таких, стараємося так допомагати. Незважаючи на ситуацію, яка склалась, людям потрібно допомагати і оберігати спокій та позитив. Є нюанси, ну, але в принципі є позитив. Знаєте, треба допомагати. Сталася біда, значить треба допомагати. Про те, як отримали прихисток від місцевих, то чи всім задоволено, розповіла також і киянка пані Анна. Кормить, поїть, гуляємо. Чи і що треба? Тобто вам всього вистачає? Щоб... Всього вистачає. Гуманітаркою я не пользуюсь. Нехай пользуються ті, яким вона більше нужна. Я живу в сім'ї, прекрасна квартира. Так що, в принципі, слава Богу, дай Бог, щоб більше таких людей було. А ви знаєте, куди б не обращались, от, ну, город то не знаєш, да? От, і кого б не запитали, люди йдуть навстрічу, покажуть, навіть пальчиком підведуть. Очень. От у ЦНАП от я то ходили, дівчата все время допомагали. В общем-то, питань нема. Очі йдуть навстрічу, в принципі, да, спасибо їм, да. Обставини змушують всіх нас поступатися своїм комфортом заради інших. Зараз всі ми повинні поважати один одного та старатися бути корисним своїй країні.